Під селом було чоловік 500, а зверху їх там 4 тисячі, може далі 15 стояло. 80 чоловік 72-ї бригади по східний берег річки Ірпінь. Завдяки тому, що підірвали міст, і кацапи не могли переправити основні сили, і тільки могли зробити, це кинути понтон, ну, який періодично підривали або не підривали. Ну, вони розпорушені були в лісі. Перестрілювали з ними через річку. Вони не могли перейти. Що вам ще сказати? А звірства, які вони там робили. Я спілкувався з чоловіком, який розповів, що зґвалтували трьох жінок і повісили їх. Його меншого сина вбили, вони його поховали. До речі, людина переходила річку без нігтів на руках. Три солдата москальських. І позасипали біля тигра, це такий джип військовий. То хлопчики місцеві з села, там по 16 років, витягнули рацію з цього джипа і принесли в штаб. Нагрузили 200 кг зверху хлама і перевезли через всі блокпости і віддали в штаб. Емоцій нема. Напевно, коли війна закінчиться, тоді переосмислимо все.